126 днів Миколаїв гідно тримає оборону та захищає Одесу від подальшого просування рашистів. Сьогодні вкотре виходимо на зв'язок з містом Корабелів. Я радий вітати депутата Миколаївської міської ради, волонтера, а також популярного коміка Юрія Степанця. Вітаю, Юру. Привіт, привіт, привіт. Як сказав наш головний редактор каналу, минула наша з тобою бесіда була така оптимістична і дарувала життя, хотілося жити. Зараз, після кожного прильоту, можливо, щось змінилося. Сьогодні бачив навіть у тебе в історії, як там дуже близько до тебе потрапила ракета у гаражний кооператив. От розкажи взагалі свої почуття в цей момент. Ну, давай, скажімо так, настрої не менш оптимістичні, ніж тоді, тому що, незважаючи на день в календарі, який вже йде поспіль ця війна, незважаючи на всі ці обстріли, втратити ноту оптимізму – це значить здатися, і тому заради чого ми це все робимо, ми волонтеримо, кожен на своєму фронті знаходиться. Тобто настрій, я б сказав, оптимістично-реалістичний, тому що це відбувається зараз, це відбувається поряд з тобою, і ти в якийсь момент, якщо ми розуміємо, відштовхуючись від поняття війни, коли війна має відбуватися виключно з військовими, ми з тобою як обидва в минулому студенти юридичної академії розуміємо, що є конвенції, які говорять, що цивільне населення обстрілювати в рамках війни – це недопустимо і це є порушенням. Але, як ми бачимо на сьогоднішній день, логіка війни, як такової самої війни і взагалі логіки війни цієї абсолютно немає. І тим не менш, ми бачимо, що є обстріли цивільного населення. Це відбувається дуже поряд зі мною, це відбувається в моєму районі. Сьогодні було випущено, ми сьогодні з друзями знаходилися зранку в одній квартирі, всі підірвалися, зазвичай у нас рветься чат від обстрілів, але сьогодні це була така офлайн зустріч, що ми застали це один з одним і нараховували, скільки ж вибухів. І були дуже гучні, будинок танцював ламбаду, як і раніше. І я це бачив сьогодні на власні очі, що один із гаражних кооперативів, скоріш за все, що рашисти, певно, думали, що це саме той бандер, гаражний кооператив, який приймає бандер автомобілі на зберігання. І, звичайно, що це страшне горе, це жахіття, яке мені вдалося сьогодні в обід побачити на власні очі, коли я приїхав до цього будинку. Це знаходиться від мене буквально кілометра 2,5. Це район, в якому я орендував квартиру зі своєю дівчиною. І, знаєш, я дивлюся ці сводки, як то кажуть, знаєш, дістали, і цифра, яка росте вверх, вона додає тільки ненависті. Знаєш, ненависті, напевно, в цьому плані, ненависті до цих ублюдків, які це творять, вона не знає меж. І дуже хотілося б, щоб цю ненависть можна було конвертувати в смерті тих, хто приносить ці смерті до нас. Аби так можна було. Тобто така от ситуація. Сьогодні так, дійсно, попали в житловий будинок, попали в гаражний кооператив, попали ще по турбазі. Там просто такі, знаєш, вчора попало в центральний стадіон. А звичайно, що на їх новини з дурки постійно лунають, що вони там відзвітовують, що попали в якісь військові об'єкти, але просто от єдину радість, яка зараз може бути, це те, що ця ракета попала мимо. От, все, що є. А коли от такі от речі відбуваються, то це дійсно горе, то це жах, це жахіття. Це жахіття, це страждання для людей, які просто не проснулися, хоча були плани. Юр, ти от був
Ти був безпосередньо на місці влучання. От які наслідки ти побачив на власні очі, і як ти можеш це передати взагалі? Наслідки руйнування, капітальні руйнування. Це руйнування, це страждання, і я просто побачив картину, яка я просто розумію, скільки ще роботи і лікарям, і ДСНС, тому що там завали просто нереальні. Там нереальні. І не зрозуміло на зараз, на цю хвилину, скільки ще там людей. Тобто, знаєш, у нас в Миколаєві є два настрої. Це коли міський голова каже «евакуюйтесь», а голова адміністрації каже, ну, в принципі, тобто ситуація не змінюється. Я розумію оптимістичні настрої голови адміністрації і такі більш реалістичні настрої міського голови. Тому що ми зараз живемо ніби гра називається «рашистська рулетка». Ти не знаєш, які ти завтра репости, якого горя репости ти будеш робити в Інстаграмі, це горе задіне тебе чи не задіне. Чи проснешся ти, чи не проснешся. Тобто ми бачимо ось таку от ситуацію. Ти дійсно не знаєш, куди прилетить завтра. В соцмережах ми часто бачимо питання, чому мовчать про Миколаїв. Адже офіційні джерела емоційно стримано подають інформацію, а от від пересічних громадян ми зазвичай чуємо про жахливі руйнування, жертви. На твою думку, краще стримувати паніку чи кричати на весь світ про трагізм цієї ситуації? Ти знаєш, це питання двох медалей. Тобто кричати про Миколаїв з ціллю чого? Тобто привернути увагу міжнародних організацій до певної проблеми, чи привернути увагу безпосередньо влади на те, що ми можемо читати, що летить в Миколаїв 11 ракет, і 11 ракет влучають. А коли ми читаємо, наприклад, новини, що десь летить по містам іншим, наприклад, скажімо, мільйонникам, то там ми бачимо, що щось збивається. Я не хочу ні в коєму разі звинуватити якісь міста, які себе відчувають зараз більш безпечніше, але Миколаїв – це прифронтове місто, і мені дуже прикро, що сюди долітає майже все. Я, звичайно, ніяким чином не хочу сказати в бік Збройних сил України, тому що дійсно вони, це вони, це не просто, Миколаїв – це така, знаєш, великий гуманітарний штаб, який намагається допомогти нашим Збройним силам України, аби вони чинили опір і обороняли і наше місто, і міста Півдня, і всю Україну. І, звичайно, що я не володію інформацією щодо кількості озброєння на нашому напрямку і кількості саме протиповітряної оборони, але ситуація є такою, яка вона є насправді. Тобто багато летить і майже все сюди долітає. Я ж кажу, єдине, що радію, коли воно летить мимо. І все. Влучання – це категорично страшно. Крику про Миколаїв, ми розуміємо, що кожна наша дія, вона має в собі нести якусь конкретну ціль. Кричати, аби кричати – це одне, а кричати, аби привернути увагу з ціллю щось змінити, щось виправити або щось доробити і так далі, то, звісно, це потрібно і привертати увагу до ситуації в місті, до гуманітарних питань, до військових питань і до питання озброєння щодо надання нам її від наших західних союзників, партнерів. Звичайно, от цей крик має бути, напевно, саме спрямований на це. Те, що тут є люди, тут не всі евакуювалися. 250 тисяч людей живуть тут, і вони є, скажімо, таким щитом України, тому що вони не хочуть евакуватися, вони хочуть допомагати своєму місту. Але рашисти не знають ні моралі, ні цінності, ні духовності. Це
Просто, вибачте мене за мій французький, я думаю, що ви мене не запікаєте, але це уйобіще страшно. Просто страшно. Юра, ти от вже згадав щодо, ну, складно це назвати недомовленостями певними між міським головою, губернатором, очільником ОВА, що потрібно евакуюватися, потім Кім каже, що не потрібно. От чому так? Ти можеш пояснити? Ні, насправді розуміння того, що якщо в тебе є змога евакуюватися, в тебе є куди виїхати, в тебе є конкретні плани на подальше життя, або ти вибрав свій шлях саме залишитися тут, тобто це є правда в абсолютно вірно в кожному із напрямків. Тобто, якщо ти хочеш і можеш евакуюватися, будь ласка, ніхто ж не тримає. Звичайно, російська дурка новини пишуть, що у нас населення не випускають, але ми розуміємо. І я для себе маю логіку наступну. Тобто, якщо нам кажуть евакуюватися, це вибір кожного. Якщо населення каже, навіщо ви нас так насильно говорите евакуюватися, от, просто уяви собі ситуацію. Сьогодні людина, яка каже, навіщо нам, міський голова каже, да, насильно евакуюйтеся, тікайте і так далі. А завтра твій будинок потрапляє снаряд. І ти вже, поранений і будеш думати, а навіщо я не послухався, вже нічого не будеш говорити. Тобто я ж кажу, що ми зараз такі рулетці. Просто кожен для себе робить свій вибір, тобто планової і негайної, і насильної евакуації у нас немає. Люди зробили свій вибір ось так. Ті, хто бажав виїхати, вже виїхали, тобто так? А ті, хто бажає виїхати, досі шукають якісь варіанти, куди виїхати, до кого виїхати і так далі. Тобто це абсолютно вибір кожного. Юро, минулого разу говорили про ситуацію з водопостачанням у місті. Знаємо, що вже все відновили, але яка наразі ситуація? Чи виникають якісь проблеми, наприклад, там з питною водою? Знаєш, ми люди в Миколаєві, це як, знаєш, машини після дощу. Коли після душу, тобто є розводи. Реально є розводи, тому що вода солона. А у нас, якщо чесно, можна креветку свіжу під водичкою, вона вже буде або рибку, вона буде солонкуватою. Був певний період в Україні, зокрема в місті Миколаєві, коли ми розуміли, що дефіцит солі, він перейшов в профіцит солі у воді. Дефіцит солі на полках супермаркету перейшов в профіцит у воді. Ситуація наразі наступна, що з крану тече вода солона, вода технічна, вода, яку не можна використовувати пожартував. Я в сторіс написав, що лозунг водоканалу щодо води тільки не в рот. Куди завгодно, тільки не в рот. Ми спілкувалися з директором водоканалу, він каже, це ти придумав? Каже, да, це я. Каже, ну це, звісно, весело. Насправді, це, знаєш, ми сміялись, щоб не плакати. Тобто вода технічна, воду підвозять, одесити допомагають. А наразі, я ж коментуючи офіційні джерела міської влади, ми розуміємо, що робота йде. На якому етапі, я не розумію наразі, але я думаю, що рано чи пізно все ж таки миколаївцям вдасться з крану попити води і одесити направлять свій фізичний, фінансовий ресурс на, можливо, якісь інші волонтерські потреби, а не просто на постачання води до міста Миколаєва. Хоча це міський уклін. Велика вдячність всім, хто долучається до цих благодійних акцій. Юра, продовжимо за волонтерство. Ти вже розпочав. Ти продовжуєш організовувати гуманітарну допомогу і забезпечення населення, наприклад, продуктами харчування. Наскільки це зараз необхідно миколаївцям? Чи є продукти в магазинах? Наскільки платоспроможні люди, щоб купити хоча б найнеобхідніший продуктовий набір?
Категорії населення різні, абсолютно різні. Фінансова спроможність людей також різна. І не дивлячись на це, ми можемо говорити безліч фраз про те, що ну, пенсії ж виплачують, але, друзі, давайте дивитися правді в очі, що ціни в супермаркетах виросли. Ну, я скажу, що скоро ціни на продукти зможуть закрити небо в Україні, тому що вони злетіли реально дуже високо. І, звичайно, що відштовхуючись від категорії населення, що ну, дуже багато людей потребують. Це і пенсіонери, це і люди з інвалідністю, це і внутрішньо переміщені особи, це і люди, які втратили роботу. Так, да, багато хто соромиться виходити в черги, звертатися до волонтерів, що їм потрібна така допомога. Але по можливості допомагаємо всім, хто звертається, коли є в нас така можливість. Тому що гуманітарні вантажі можуть надійти, через 3 дні закінчитися, і потім ми знову чекаємо людей, трошки, ну, тобто стопимо, кажемо, ну, ми чекаємо гуманітарний вантаж, і ми вам обов'язково допоможемо. Або я, як, наприклад, коли створив телеграм-канал волонтерської допомоги, можу просто скоординувати ще до волонтерських центрів, які також можуть надати їм допомогу. Тобто є гуманітарна проблема в плані продуктів харчування, тому що їжа – це такий ресурс, ніби ти сьогодні взяв здоровий пакет, але приготував раз, два, три і все, і він закінчився. А потім потрібно йти знову до магазину, витрачати кошти на їжу, хоча в такій, знаєш, нервовій ситуації дуже багато, зокрема, пенсіонерів, це я хочу просто статистично сказати, а також молодих людей, вони витрачають дійсно великі кошти на ліки заспокійливі, а ціни на них також, на жаль, не впали. Тобто є певні нюанси, і просто є і проблематика цього питання в плані недоброчесності деяких людей в отриманні гуманітарної допомоги, тому ми зараз разом з волонтерами міста Миколаєва трошки розробляємо систему, як можна відслідковувати, і об'єднавши всі волонтерські центри, для того, щоб ми розуміли, наприклад, людина отримала допомогу в такому-то волонтерському центрі тоді-то. І в CRM-системі ми розуміємо, що сьогодні ми можемо їм надати, тобто продуктовий набір так розрахований, прикладом, на тиждень, на півтора тижні, що його вистачить. Проблеми є і в отриманні, і в зловживанні з отриманням, і в проблемі видачі, і, тобто, ну, така ситуація. Тому що підприємств дуже багато не працює, люди залишилися без роботи, ціни ростуть, і, ну, хочеться просто сказати тим, хто ще здатен купувати собі продукти, продовжуйте це робити, і нехай дійсно пакунки, пайки з продуктами отримують ті, хто цього потребує, дуже важливо. Юра, хочете завершити нашу розмову на такій позитивній ноті, як ми це завжди робимо. Скажи, будь ласка, як все ж таки, от зараз літо, трішки себе відволікати літом від повсякденних повітряних тривог, прильотів? От що ти порадиш миколаївцям, одеситам, можливо, всім українцям особисто від себе? Можливо, пригадаєш якусь кумедну ситуацію життя? Ти знаєш, літо в плані мого волонтерства – це дійсно випробування ще те, тому що більшість людей зараз готові були б опинитися в твоїй квартирі, тому що у тебе на фоні є кондиціонер. Як я кажу, знаєш, миколаївці – це з такою температурою повітря, як зараз, вони вже не просто з яйцями, а з яєчнею. Тому що дійсно жарко. Ну, ти знаєш, суб'єктивно, ну, в цьому плані відволікатися – це лише моя суб'єктивна думка і лише за конкретний регіон міста Миколаєва. Я людина така, знаєш, у мене в шиї є титанова пластина, яка мені додає сталевості моїй нервовій системі, тому я більш спокійно відношуся до цього всього. Але люди є такі більш вразливі, яких психологічний порог трошки низький, ніж мій, то хочеться
як і минулого разу, я говорив, що трошки виходити з інформаційного окопу телеграм-каналів, тому що якщо читаючи телеграм-канали, то можна зрозуміти, що Миколаєва вже немає. Якщо вірити Арестовичу, то, мабуть, ми живемо трохи краще, ніж до війни. То людям варто дійсно трошки менше новин, бажано там трошечки прочитати, виділяти якийсь певний, знаєш, відрізок часу в день, коли ти можеш їх прочитати, тому що якщо читаємо, іноді і читаємо там чути вибух, але не чули ми ці вибухи. А люди, які постійно там, а особливо коли вони не в Миколаєві, то це все. То це криша поїхала на передок, називається. Так що відволікайтеся, більше спілкуйтеся з друзями на не лише про війну, але не забувайте, що це зараз, що це тут, і ми маємо хоча б кожен день, хоча б на крапельку допомагати нашій армії, допомагати цивільному населенню, інформаційному просторі держати ноту, що це досі є, досі є з нами, і рано чи пізно обов'язково всі війни закінчувалися, і Україна переможе. І не все буде Україна, а все є Україна, обов'язково. Обов'язково. Юро, дякую тобі, що вкотре приділив час. Добре. Дякую тобі, що вкотре приділив час та розказав про поточну ситуацію в місті. Будемо і надалі продовжувати звіряти годинники, адже зв'язок з Миколаєвом завжди потрібен. Нагадую, що ми спілкувалися з депутатом Миколаївської міської ради, волонтером, а також популярним коміком Юрієм Степанцем. Дякую тобі, Юро. Переселенець, так? Їжджений і переселенець, Юрій. Бережіть себе та до нових зустрічей.